Доброго вечора. В ефірі підсумковий випуск новин. У студії для вас працюють ведуча Катерина Шевчук. На жестову мову перекладає Оксана Фіновська. Далі ви побачите. Сьогодні останній день, коли виборці могли змінити місце голосування. Хто не встиг подати документи, має звертатись до суду. Нова амбулаторія сімейної медицини у селі Пилява Старосинявського району обслуговуватиме 2000 населення. У Хмельницькому стартувала акція «Безпечний двір, безпечне місто». Ті, хто не встиг до 18-ї години сьогодні подати документи про зміну місця голосування та бажає це зробити, має звернутися до суду. Зробити це вони зможуть до четверга. Про це каже начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. За його словами, під час цьогорічних президентських виборів бажаючих змінити місце голосування було більше, ніж зараз. Нагадаю, сьогодні останній день, коли виборці могли звернутися до відділу реєстру виборців, аби змінити місце голосування. Як це відбувалося у обласному центрі, бачила Світлана Порубок. Опівдні біля відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради черг немає. Заяви на зміну місця голосування подають поодинокі відвідувачі. Приїхала в гості к мамі. Приїхали в гості до мами. Ми з Харкова. Вирішили змінити тимчасове місце голосування. Начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало каже, в останній день зміни місця реєстрації голосування перед президентськими виборами за півдня прийняли більше виборців. Набагато зменшилося, можна сказати. Якщо на президентських і в першому турі, і в другому було приблизно 2100 виборців змінювали місце голосування, то станом на сьогоднішній ранок ми маємо 1200. Бо, можливо, сьогодні в останній день десь орієнтовно до 300 чоловік, я думаю, буде, більше не буде. Тобто суттєво це десь на 25-30% зменшилась кількість. Відділи ведення Державного реєстру виборців в області працюють сьогодні до 18-ї години. Хто не встиг до цього часу подати документи про зміну місця голосування, має звертатися до суду. Тимчасово змінити місце голосування можна за 5 днів до дня голосування, тобто 15 липня. Після цього не передбачено. Внести себе до списку, якщо не внесений ніде на жодній дільниці, можна за рішенням суду до 18 липня. Світлана Поробок, Іван Мовчан, новини. Станом на 18-ту годину 1481 виборець звернувся до відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради, аби змінити місце голосування під час парламентських виборів. Про це каже начальник відділу ведення Державного реєстру виборців Хмельницької міської ради Олег Торкало. Кандидат у народні депутати каже, що йому погрожували вихідці з кримінального світу. Про це розповів кандидат у народні депутати по 190-му виборчому округу з центром у Шепетівці Олексій Жмеренецький. За його словами, двоє невідомих погрожували йому вбивством, якщо він не зніме свою кандидатуру. О 16:05 десь так мене під офісом нашого виборчого штабу очікували двоє людей сумнівної кримінальної зовнішності. Значить, ми йшли з помічницею. Вони покликали мене на ім'я, тобто вони знали, хто я. Ми підійшли з моєю помічницею, пресекретарем. Вони казали, щоб вона відійшла в сторону, бо є якась розмова приватна зі мною. За словами Олексія Жмеренецького, коли помічниця відійшла, почалися погрози. Один сказав, що забирайся з цього округу, зникни з нього взагалі, тому якщо не хочеш, щоб тобі наробили дірок, якщо не хочеш, щоб тебе вбили. Я запитав, від кого ви на такі питання відповідати, ми від кримінального світу. У погрозах, каже Олексій Жмеренецький, він підозрює конкурентів по виборчих перегонах. Єдине, кому це вигідно, це тим, хто не хоче, щоб з'явився порядний депутат. Я конкретно когось не підозрюю. За словами прес-секретаря Національної поліції в Хмельницькій області Інни Глеги, за даним фактом, до єдиного реєстру досудових розслідувань внесено кримінальне провадження за частиною 1 статті 129 «Погроза вбивством». Зараз у справі тривають слідчі дії. На завершальному етапі будівництво нової амбулаторії сімейної медицини у селі Пилява Старосинявського району, яке обслуговуватиме 2000 людей. Про це розповів старосинявський селищний голова Віталій Здембицький. За його словами, у амбулаторію лікарі прийматимуть жителів 9 сіл району. Місцева мешканка Аліса 4-річну доньку Єву до сімейного лікаря возить за 20 кілометрів до Старої Синяви. Амбулаторія потрібна в нашому селі, тому що в нас маленькі діти і нам треба кудись їх зводити. От, наприклад, заболіла дитина горло, чи що, що ми маємо їхати кудись?
нас потрібно бути в селі. Нову амбулаторію сімейної медицини в селі Пилява планують здати до 31 серпня 2019 року. За будівлення основного приміщення громада вже сплатила 714 тисяч гривень, тобто 10% від його вартості, каже Віталій Здебський. Інше – державна субвенція. У 2018 році, коли відбувся тендер, наша частка в співфінансуванні була 714 тисяч. Даний об'єкт вартував 7 мільйонів 140 тисяч гривень. В 2019 році був вже перерахунок кошторисної вартості, і вже він став 8 мільйонів 500 тисяч гривень. Тобто ми ще маємо додати до своєї частки співфінансування 714 тисяч, маємо додати 130 тисяч гривень. За словами Віталія Здебського, новий автомобіль Renault Duster вартістю 574 тисячі гривень, котрий нададуть амбулаторії, обійдеться громаді у 75 тисяч гривень. Плюс 28 тисяч гривень – це постановка на його на облік. Інші півмільйона на нове авто витратять з державного бюджету. У приміщенні амбулаторії окремо будують житло для сімейного лікаря. Загальна квадратура амбулаторії сімейної медицини – 340 квадратних метрів. 208 квадратних метрів – це вже корисної площі, буде становити амбулаторія. І 78 квадратів – це буде житло для лікаря сімейної медицини. Після здачі в експлуатацію йому буде надано все під ключ. Тобто буде все зроблено, мебльовано, унітази, ванни, все буде повністю готове йому до проживання. Вода, світло, газ, інтернет – все входить в загальну кошторисну вартість об'єкту. Крім сімейного лікаря, в амбулаторії працюватимуть дві сімейні медсестри – санітарка і водій. Світлана Бондар медичного стажу має 27 років. Я в селі Пилява працюю вже 22 роки. І навіть не вірила, що це може бути нам нова амбулаторія, така красота. Стара амбулаторія розвалюється, каже староста села Пилява Любов Назаренко. Наша амбулаторія ще до воєнного часу збудована, вже дуже знаходиться в поганому аварійному стані. Ми ще тут є, ми хочемо тут бути, щоб наші діти тут жили, і ми тут живемо, і хочемо, щоб нас обслуговували гарні спеціалісти і в нормальних умовах. Тому наша стара амбулаторія вже дуже в поганому стані, в аварійному. От, колись там була лікарня в нас дільнична. Нова амбулаторія обслуговуватиме населення сіл Миколаївки, Олексіївки, Олександрівки, Карповець, Пилявки, Телижинців, Вишневого та Уланової Русанівки. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, новини. Акція «Безпечний двір, безпечне місто» стартувала у Хмельницькому. Проводять її патрульні поліцейські. Це пізнавальні бесіди у дворах будинків Хмельницького для дорослих та дітей. Заходи спрямовані на підвищення рівня особистої безпеки, а також формування у дітей знань та навичок, які сприяють відповідальній та безпечній поведінці. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. А бронежилет? Так. А гумовий та пластиковий, який є палиця гумова? Так. Метою акції підвищення рівня безпеки у дітей розповідає інспектор зв'язків з громадськістю управління патрульної поліції Хмельницької області Максим Рижій. Це акція покликана, щоб підвищити рівень безпеки в дворах, щоб розповісти батькам, розповісти дітям про безпечну поведінку літом, які правила вони мають дотримуватися, як застерегти своє майно від крадіжок. І підвищити довіру дітей та населення до патрульної поліції. Максим Рижий додає, важливо, аби діти не боялися представників поліції та зверталися до них за потреби. Лякати не потрібно, дітям потрібно говорити правду. Тому що дуже часто бувають випадки, коли дитина загубилася, її лякали поліцією, і тоді дитина десь ховається вже від поліції, яка її шукає. Хмельничанин Василь каже, такі акції корисні як для дітей, так і для батьків. Я радий такий, що це проводять от з дітьми. Це якраз для них в цьому віці дуже, дуже така ініціатива гарна. Хай вони послухають, вони що-небудь таке залишиться в них, як там вулицю переходити, чи можна їздити, де на велосипеді їздити. Дуже прекрасна ідея. До акції долучились діти різного віку. Я дізнався, як регулюють рух на дорозі дуже пізнавально. Я вважав, що на передньому кріслі раніше можна було їздити з 14 років, але сьогодні я дізнався, що з 12, і якщо ріст дитини більш ніж за 1,45 м. Наступні бесіди відбудуться 16 липня на вулиці Зарічанська 22/2 та 17 липня на вулиці Тернопільська 12А. Початок о 16-й. Андрій Гуменний, Віктор Кривий, новини.
У Хмельницькому приймають заявки на участь у конкурсі дизайнерських робіт, повідомляє начальник управління економіки міської ради Оксана Новодон. За її словами, у результаті конкурсного відбору 5 кращих колекцій представлять на фінальному показі «Модні» 17 серпня, де на показі відзначать 3 переможців. Заявку слід надіслати на електронну адресу управління економіки Хмельницької міської ради, додати фотографії і ескізи колекції, яка може складатись із 5 до 10 моделей, та коротке резюме. Прийом заявок триватиме до 21 липня. Нагадаю, проект «Модні» у Хмельницькому реалізують вдруге. Це платформа, що просуває та розвиває модну індустрію через розвиток легкої промисловості. Минулого року у Хмельницькому вперше відбувався модний показ брендів місцевих виробників у рамках проекту. Тоді хмельничани побачили колекції дитячого та дорослого одягу місцевого виробництва. Це була остання інформація цього випуску. Дивіться більше на нашому офіційному сайті та сторінці у Facebook. На все добре!